Нічні вбивці. Так ЗМІ охрестили Володимира Кондратенка та Владислава Волковича за серію жорстоких злочинів, які вони скоїли в період з 1991 по 1997 роки у Києві. 16 доведених убивств були лише репетицією. Чоловіки мріяли стати професійними кіллерами і почали свій кривавий шлях, тренуючись на безпритульних людях та таксистах. Згодом вони зізнаються, що не відчували жодних мук совісті після розправ над своїми жертвами. 18 червня 1996 року анонімний інформатор зателефонував до поліції і повідомив, що став свідком убивства неподалік від залізничної станції Караваєві-Дачі. Він також описав злочинця і кинув трубку. Оперативна група, що прибула на виклик, виявила тіло чоловіка із колото різаними ранами та вогнепальними пораненнями голови і грудної клітини. Одразу встановити особу загиблого не вдалося. Він не мав при собі жодних документів. На місці злочину знайшли гільзу, завдяки якій вдалося визначити, що знаряддям убивства стала мисливська рушниця 16-го калібру. Намагаючись знайти ще якісь зачіпки, поліція спробувала розшукати свідків події. Однак ні номер аноніма, який повідомив про злочин, ні його особу встановити не вдалося. А от жертву визначили досить швидко. Євген Осєчкін, уродженець міста Вишневе, працював на столичному мотозаводі. В день смерті на станції Караваєві-Дачі він очікував на електричку. При собі мав зарплату, на яку вбивця не посягнув. Отже, пограбування як мотив відкинули одразу. Поспілкувавшись із співробітниками Євгенія, слідчі дізнались, що чоловік не мав родини. Поводився спокійно, але трішки відсторонено від колективу і в жодні конфлікти ніколи не вступав. На цьому фоні версія про те, що хтось із колег міг бути причетним до злочину, здавалась малоймовірною. Не маючи за що зачепитись, поліція вирішила переглянути нерозкриті справи у пошуках схожих злочинів. З'ясувало, що майже такий самий злочин трапився трохи раніше. Приблизно у 100 метрах від місця, де знайшли Євгена, було виявлено тіло безпритульного чоловіка із ідентичними пораненнями і травмами. Знайдена неподалік гільза вказувала на рушницю 16-го калібру. Це дало підстави вважати, що злочини скоїла одна і та сама людина, яка вірогідно орудувала на станції та прилеглих територіях. З цього моменту на маршрутах руху автобусів та приміських поїздів почали чергувати правоохоронці та сумнозвісний «Беркут». На третій день, 23 червня, помітили підозрілого молодика. Його зовнішність підходила під опис, який надав анонімний інформатор. 31-річного чоловіка на ім'я Сергій Логвінюк затримали і доправили у відділок. Раніше він уже двічі перебував у місцях позбавлення волі, у тому числі і за вбивство. Однак підозри правоохоронців були марними. Сергій мав залізне алібі. Його змушені були відпустити, а варту на станції продовжити. 2 тижні все було спокійно. Правоохоронці і далі патрулювали вулиці. Але це не завадило злочинцю нанести черговий удар. У дворі по вулиці Сім'ї Іздиковських знайшли тіло відомого столичного лікаря Олександра Єгорова. Чоловік був застрелений у власному авто. Почерк злочинця залишався незмінним. Колоті рани та вогнепальні поранення у голову і груди та гільза на місці злочину від мисливської рушниці 16-го калібру. Цього разу знайшли свідки, які описали нападника. Його прикмети збігались із інформацією, яка вже була у поліції. Якщо раніше у правоохоронців ще залишались певні сумніви, то тепер стало очевидно – у Києві орудує маніяк-серійник. Пройшло трохи більше години, перш ніж у сусідньому кварталі знайшли ще одне чоловіче тіло із схожими ранами. У цього злочину теж були свідки. До того ж, криміналістам вдалося зняти відбитки пальців ймовірного душогуба. На жаль, збігів у базі не виявилось. Через 2 тижні до Святошинського райвідділку звернулись знайомі чергової жертви. Загиблого звали Олександр Шпак. Того вечора він святкував день народження своєї співмешканки у колі товаришів. Час від часу алкоголь у компанії закінчувався,
і тоді гості разом із господарями навідувались до сусіднього магазину за добавкою. Під час однієї з таких вилазок вони зустріли двох невідомих чоловіків, розговорились і, як не дивно, запросили їх приєднатись до застілля. Трохи пізніше між Олександром і двома новими знайомими виник конфлікт, і вони утрьох пішли на вулицю для того, щоб кулаками вирішити проблему. Йшов час, а чоловіки все не повертались. Схвильовані гості відправились на пошуки і знайшли тіло Олександра із колото-різаними ранами та вогнепальними пораненнями. Співмешканка вбитого пригадала, що один із випадкових знайомих представився Володимиром. Його опис підходив під прикмети розшукуваного серійника. Збігався і почерк убивства. За пошуки злочинців узялись найдосвідченіші слідчі кримінального розшуку. По базам оперативники перевірили усіх, хто раніше був засуджений за подібні злочини. В архіві виявили нерозкриті, схожі за почерком справи різних років. Скоріш за усе, маніяк розпочав полювання на своїх жертв ще у 1991 році, але його мотиви і досі важко було визначити. Нагляд в місцях ймовірної появи злочинця посилився. Шпальти київських газет рясніли моторошними заголовками. «Нічний серійник виходить на полювання. Хто наступний?» Але ні старанна робота поліції, ні розголос у засобах масової інформації не зупинили злочинця. Через деякий час він знову нагадав про себе. 4 вересня 1996 року у Шевченківському районі на проспекті Перемоги знайшли ще одну жертву. Чоловік, особу якого так і не вдалося встановити, був застрелений з рушниці 16-го калібру. Ні додаткових доказів, ні свідків злочину не було. 28 вересня близько 22:30 Петра Громова знайшли застреленим у його автомобілі. Після 2 пострілів у голову Громов отримав чисельні ножові поранення. Вбивці виштовхнули тіло з машини та спробували викрасти транспорт своєї жертви. Однак постріли розбили вікно та пробили дах автівки. Тож, побоюючись, що пошкодження привернуть небажану увагу, злочинці залишили її неподалік від місця злочину. Таксист Руслан Чорний товаришував із загиблим. За його словами, того вечора він бачив машину Петра, коли вона під'їжджала до під'їзду. Потім Руслан почув 2 глухі постріли і побачив невелике полум'я над машиною Громова. Він також став свідком того, як невідомі викинули тіло з машини та покинули місце події. Оперативники обійшли квартири будинку та опитали мешканців. Одна з жінок розповіла, що в момент злочину поливала квіти і почула постріли. Рівно через 1,5 хвилини автомобіль різко рвонув із місця. Тепер слідчі точно знали, що мали справу з 2 серійниками, які нападали на чоловіків у віці близько 30 років. На той момент уже були складені фотороботи розшукуваних. Чоловіків, які були хоч трохи схожими на підозрюваних, одразу ж затримували. Це не давало результатів, тому оперативники вирішили ще раз обійти усі будинки у дворі, де вбили Громова. Опитуючи мешканців квартир, вони сподівалися, що хтось із них впізнає злочинця за фотороботом. Так і сталося. Одна з жінок розповіла, що схожий чоловік проживає у сусідньому домі. За цим будинком по вулиці Левка Мацієвича одразу ж встановили цілодобове спостереження. Але правоохоронці не встигли. У цей час до Солом'янського райвідділку вже надійшло повідомлення про нову жертву, яку і знайшли у тому самому домі, де проживав підозрюваний. Слідчо-оперативна група, що прибула на виклик, виявила незамкнені двері. Між ними та рамою було встромлено кілька сірників, які випали при відкритті квартири. Слідчі припустили, що це були маркери, залишені злочинцями, для того, щоб визначити, чи хтось уже відкривав двері, на випадок, якщо їм потрібно буде повернутись на місце злочину. Убитим був Олександр Биков. За попередніми даними, його смерть настала ще 23 вересня, внаслідок втрати крові від чисельних колоторізаних ран по всьому тілу. На подив правоохоронців, вогнепальних поранень на трупі не виявили. Пізніше стане відомо, що маніяки використовували як знаряддя вбивства усе, що потрапляло їм під руку. Бикова вони піддали жорстоким тортурам, використовуючи праску та ніж.
Через 3 доби, неподалік від дому, де знайшли Бикова, помітили чоловіка, зовнішність якого збігалась із фотороботом. Оперативники вирішили не поспішати, в надії на те, що невідомий приведе їх до спільника. Однак чоловік, запідозривши щось, утік від правоохоронців, змішавшись із натовпом на місцевому ринку. Поліція втратила його з поля зору, а він більше не повертався у квартиру по вулиці Левка Мацієвича. Тим не менш, пошуки тривали. На цей момент ще у 5 столичних вбивствах фігурувала 16-каліберна мисливська рушниця, а загалом було відомо про 12 жертв серійників. Переглядаючи докази та звіти, пов'язані із справами, слідчі натрапили на фото чоловіка, який виступав понятим у злочині проти Бикова. Цей чоловік був дуже схожим на одного з підозрюваних. Його особу встановили швидко. Ним виявився Кондратенко Володимир Дмитрович, уродженець Києва, 1967 року народження. Зі свідчень товаришів вбитого Олександра Шпака було відомо, що ім'я одного з убивць – Володимир. Це ще більше насторожило поліцію. Інформацію про Кондратенка одразу ж розіслали до усіх відділків і почали ще ретельніші пошуки. Спостереження за будинком, де знайшли Бикова, знову дало результат. Правоохоронці помітили 2 чоловіків. Перший, Владислав Волкович, був добре відомий працівникам поліції, що стежили за ним уже кілька тижнів. Другим виявився той самий Володимир Кондратенко. Однак перш ніж їх затримали, злочинці встигли вчинити п'яне ДТП, у результаті якого загинула жінка. Машину, на якій було скоєно аварію, чоловіки вкрали після того, як вбили її власника. Пізніше на суді Кондратенко зізнається, що єдиною жертвою, про яку він шкодує, була збита ним жінка. Спочатку затриманих допитували лише по справі Бикова. Володимир Кондратенко пояснив, чому вирішив стати понятим. За його словами, дружина вбитого не раз вступала із ним в інтимний зв'язок, тож він просто хотів допомогти їй знайти вбивцю чоловіка, а заразом зняти із себе підозри. Затримані також пояснили, чому свідки злочинів зазвичай бачили лише одного з них. Коли чоловіки нападали на своїх жертв з метою викрасти їх автівки, Волкович ловив машину і просив водія поїхати до друга і забрати його. Друг, а саме Кондратенко, вже чекав на них із коробкою, у якій містилась рушниця. Сівши в машину, Володимир одразу стріляв у водія, а Волкович тим часом завдавав ножові поранення. Щонайменше 7 чоловіків стали жертвами цієї схеми. В ході слідства з'ясувалось, що у чоловіків було багато спільного. На цьому фоні вони спершу потоваришували, а потім розпочали свою кримінальну кар'єру. Володимир Кондратенко був зразковою дитиною до того моменту, поки не пішов до школи. Саме тоді його батько-перфекціоніст почав фізично та жорстоко карати сина за оцінки нижче відмінно. Це сильно вплинуло на особистість хлопця. Спочатку він благав вчителів не ставити йому оцінки нижче 5 за 5-бальною системою, а згодом різко змінився, став дуже замкнутим та сором'язливим. Після школи Кондратенко під тиском тата-будівельника був змушений вступити до архітектурного технікуму. Але після першого семестру юнак кинув навчання і його призвали до армії. Служба далась йому нелегко через дідівщину, а одного разу, впавши з танку, Володимир отримав важку контузію. Після армії Кондратенко хотів повернутися до навчання, але захворів на важку форму жовтяниці, яка залишила шрами на його обличчі. Хлопець дуже комплексував через це і місяцями не виходив з дому. Тоді батьки вирішили помістити Володимира у психіатричну лікарню. Після виходу він не міг знайти роботу. Конфлікти з батьком набирали обертів, і чоловік розумів, що йому треба виселятись і жити окремо. Але грошей на це не було. Владислав Волкович начебто ріс у спокійній родині, яка не проявляла жодних ознак агресії до хлопця. Інші джерела стверджують, що йому діставалось від брата-близнюка. Точно відомо, що його сім'я була бідною, і через це Владислав був одержимий грошима, але працювати не хотів. Після знайомства Кондратенко та Волкович часто обговорювали різні способи заробітку. Ще одною темою для розмов були філософські роздуми про честь та мораль.
Зрештою, вони прийшли до висновку, що таких понять не існує, а гроші не пахнуть. Це підштовхнуло чоловіків до ідеї про створення кримінального угрупування, що спеціалізуватиметься на виконанні замовних убивств. Для того, щоб, як вони казали, знищити покидьків у суспільстві. Можливість стати найманими убивцями здавалась обом ідеальною роботою. Спочатку вони планували розправу над своїми друзями з метою розбагатіти. Однак горе-кіллери не знали, як знайти роботу за контрактом, тож вирішили попрактикуватись над тими, чия смерть, на їх думку, нікого не зацікавила б. Олександр Пікуль, старший слідчий прокуратури Солом'янського району міста Києва. Тренувалися над безпритульними. У районі залізничного вокзалу вони знайомилися з особами без певного місця проживання. Відводили їх у район центрального Раксу, там, де річка Либідь тече, і скоювали напад. Чоловіки встигли убити 5 осіб, перш ніж розробили схему, за якою і діяли в подальшому. Вони переключились на автомобілістів і таксистів. Згодом убивці скажуть, що їм не щастило, оскільки усі жертви мали при собі небагато грошей, а продати викрадені автівки було дуже важко. Та на той момент і Владислав, і Володимир зрозуміли, що вбивства самі по собі приносять їм насолоду, навіть без фінансової вигоди. Слідство і суд були довгими. Загалом маніяки зізнались більш ніж у 20 вбивствах, але доведені лише 16 випадків. Встановили ще 2 співучасників. В одному з вбивств і у подальшому викраденні автомобіля звинуватили колишнього старшого інспектора митниці Андрія Тимошина. Кондратенко заявив, що Андрій пропонував їм гроші за вбивство конкретного таксиста через конфлікти із ним. Інший спільник, водій Сергій Третяченко, був звинувачений у допомозі Кондратенку під час одного із замахів. Говорячи про своїх жертв на суді, Волкович заявив: «Вони для мене ніщо. Не люди, а просто пункти в списку». Потім він додав, що вбивства стали для нього наркотиком. «Я відчував себе суперменом», – сказав він. Кондратенко також не виказував жодного співчуття. Йому було шкода лише жінку, яку він збив, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Напередодні суду Володимир Кондратенко несподівано помер. Одні джерела стверджують, що йому вдалося якимось чином роздобути лезо і вкоротити собі віку. Згідно із іншою версією, смерть настала внаслідок передозування ліків, виписаних йому у СІЗО. В будь-якому випадку вважається, що він попрощався із життям цілеспрямовано. Коли Волкович дізнався про смерть Кондратенка, то змінив свідчення, стверджуючи, що ініціатором усіх злочинів був не він, а Володимир. Андрій Тимошин в свою чергу заявив, що погодився лише на пограбування. Він начебто не знав про те, що Кондратенко і Волкович планують вбивство своєї жертви. Після тривалого судового процесу в серпні 2000 року усі 3 підозрюваних були визнані винними. Волкович отримав довічне ув'язнення, оскільки смертна кара в Україні була скасована. Вирок спільників невідомий. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись і підтримати мене коментарем.